Вітаю вас на годиннику 17 та час новин. У студії працює Ірина Філенко. Розгляд скарги щодо незаконного затримання очільника обласного осередку Нацкорпусу Дмитра Кухарчука суд переніс на завтра. Зі слів нашої кореспондентки Анни Іщенко, яка перебувала у суді, скаргу розглянуть завтра разом із клопотанням про обрання запобіжного заходу. Матеріал нині готується до ефіру, більше розкажемо у випуску о 19-й. Нагадаємо, Дмитру Кухарчуку сьогодні оголосили про підозру. Його та ще шістьох представників Нацкорпусу затримали вчора. П'ятьох згодом відпустили. В ізоляторі залишається він та член організації Антон Братко. Їх підозрюють у організації масових заворушень у Черкасах 9 березня під час приїзду кандидата в президенти Петра Порошенка. Сутички між поліцією і Нацкорпусом сталися о пів на 6 вечора. Тоді було травмовано 22 правоохоронців. Нині в лікарні залишається четверо із них. Підприємці Черкаського центрального ринку сьогодні вийшли на акцію протесту. Вони вимагають залишити їхні торгові місця. Про це журналістам Суспільного повідомив голова обласної профспілки підприємців Леонід Запорожець. Орендарі універмагу «Добробут» планують прибрати тимчасові споруди і встановити на їхнім місці паркан. Це останні робочі місця людей, ніхто сюди уходить не буде, і нема куди уходить, на то пішло, ніхто нічого не предлагає. Я думаю, що це буде, якщо Казарян, той, що власник купив універмаг, не буде вирішуватися питання із людьми, де буде проходити забор. От. Я думаю, конфлікт розростеться нової сили ще сильніше, ніж це ще не конфлікт, це тільки початок. Сьогодні на 8 ранку було заплановано встановлення паркану. Особи, які здійснюють незаконну торгівлю та займають земельну ділянку незаконно, почали чинити опір. Пошкодили майно, погрожують, відповідно роблять якісь дивні вчинки. Документи, які відповідно посвідчують те, що земельна ділянка надана ТОВ «Добробут», в мене особисто є, я показувала їх працівникам поліції, також представнику, адвокату чи юристу ринку. Документи в порядку, чинні. Відповідно, земельна ділянка належить ТОВ «Добробут». Директор комунального підприємства «Черкаські ринки» Тарас Кібало коментувати ситуацію відмовився. Військовий призов громадян на Черкащині розпочнеться з 1 квітня і триватиме 3 місяці. Про це повідомив головний військовий комісар області Євген Курбет. З його слів, планують призвати 700 осіб. Службу призовники проходитимуть у навчальних військових частинах або пунктах постійної дислокації бойових військових частин, які не залучаються до проведення операції об'єднаних сил. Після оголошення призову видається наказ військового комісара. Він публікується в найближчих засобах масової інформації. І доводиться до всіх. Відповідно до закону, або викликають за повісткою, або в семиденний термін самому потрібно з'явитися, уточнити свої військово-облікові документи, пройти медичну комісію. Не потрібно ухилятися, не слухати псевдопомічників. Всі питання вирішуються в військовому комісаріаті. Для цього там створена комісія. Призову на строкову військову службу підлягають громадяни призовного віку від 20 до 27 років, які не мають права на відстрочку, не мають обмежень відповідно до законодавства України. Значить, дещо збільшена кількість призовників, які будуть призиватися до Державної прикордонної служби. Бій сторічної давнини між частинами армії УНР та червоними реконструювали на Черкащині. Аби відтворити події 1919 року, до села Легедзине з'їхалося 60 учасників із Києва, Вінниці та Черкас. Як український полк імені Кармелюка обороняв Умань від наступу більшовиків з боку Тального, бачила Ольга Котляр. Першими наступають більшовики. У ролі бійця Червоної армії реконструктор із 10-літнім стажем Микола Пастушенко. В Червону тоді йшли там всі, хто міг. Я, наприклад, студент паровозного училища. Нас загітували і ми поїхали на Вільню. Співорганізатор реконструкції Олександр Назаров сьогодні за сумісництвом командир першої сотні Кармелюка. Разом із іншими петлюрівцями він стримував наступ червоних. Хрунджий Янсен, він до останнього біля кулемета тримав оборону, даючи змогу хлопцям, хто може прорватися з оточення. І біля кулемета, фактично він відступив в село, і його знову ж таки видали місцеві жителі. Один з місцевих жителів, і його більшовики стратили. Працівник Київського інституту національної пам'яті Владислав Куценко у ролі старшини полку Кармелюка.
Одягнуті ми, в принципі, стандартні однострії початку 19-го року, який був в армії УНР. Це на нас шинелі ще зразка царської армії, російської імператорської армії. Але під нею у нас вже є френч англійського крою, тренчкепи, кокарда з тризубом, яка була введена за часів гетьмана Скоропадського. Для захисту села артилеристи використовували гірську гармату. Її привезли із собою реконструктори із Вінниці. Перевага її в тому, що вона мобільна, маневрена, її можна використовувати в бою для піхоти. От, власне кажучи, така реконструкція бою сьогодні була продемонстрована, коли гармата прикривала українське військо і знищувала прямою наводкою живу силу ворога. Дуже просто обслуговувані. Ми беремо, викидаємо затвор, ставимо сюди заряд, закриваємо його. Я кажу, є, і можна робити постріл. Подивитися відтворення столітніх подій прийшла черкащанка Оксана Ганута разом із чоловіком та сином. Такі треба проводити частіше, скажімо, особливо для отаких, для дітей, для того, щоб вони бачили те, що відбувалося, знайомилися з тими подіями історичними. 100 років тому, 7-8 березня, на шляху Тельне-Умань під селами Тальянки та Легедзине були бої між частинами армії УНР та червоними, розповідає історик Владислав Чабанюк. Під час нічного бою більшовикам вдалося увійти в село. Ми відтворюємо фрагмент тих подій, в основному для того, щоб якби відновити історичну правду. Наша історія дуже, взагалі історію пишуть переможці. От переможцями були більшовики, вони написали свою історію, де і армії української якби не було, якісь банди були. І це не були банди, це були і регулярні частини української армії, і партизанські загони. Зі слів Владислава Чабанюка, завершилися події під Легедзине проривом більшовиків до Умані. Під час реконструкції цей факт змінили. На допомогу частинам армії УНР вийшов резерв із сусіднього села. І зруйнували царський трон. Ольга Котляр, Федір Коцаба, новини. З 5 до 30 вихованців за 2 роки збільшилася майстерня мудрого Теслі. Гурток розпочав 3-й рік діяльності. Ідея заснувати гурток для хлопців у черкащанина Віталія Андрійця виникла під час роботи за кордоном. Все, що діти роблять у майстерні, а це гачки для одягу, підставки під їжу, коробки для інструментів, вони можуть забрати додому і використовувати за призначенням. Займаються діти безкоштовно. Зараз майстерня потребує матеріалів та інструментів, щоб і надалі продовжувати заняття. Навіщо ви навчаєте в школі, скажіть мені? Перед початком кожного практичного заняття майстер-тесляр Віталій Андрієць кілька хвилин присвячує темі виховання. Чому я вам хочу розповісти про Індію? Бо в Індію я їздив теж працювати з хлопцями, і в мене було 15 хлопців, яких я вчив робити те щось своїми руками. А потім діти самостійно підбирають матеріали для роботи. Яку? От цю здоровеньку. А потім прийдемо сюди за маленьким. Потім Віталій розповідає, як правильно робити заміри. Я свою лінійку кладу в початок дошки, ровно в початок. Не можна отак робити, не можна отак робити. Обов'язково лінійка потрібна має бути на початку. Спочатку ми починали робити досить прості речі, робили такі крабліки, які можуть плавати по воді. Але зараз вже як інтегруємо більш складні речі і робили і лампу таку. 12-річний Назар Костюмов відвідує гурток «Мудрого Теслі» із початку створення. Хлопчик допомагає майстру підтримувати робочу атмосферу та дає поради меншим товаришам під час роботи. Це все навчає видержки, бо часто може щось зламатися, перероблювати треба. А також допомагає зрозуміти принцип механізмів. Віталій помічає, що для вихованців з кожним заняттям стає важливим процес та виконання роботи. Коли вони в перший раз приходять, то вони дуже часто хочуть зробити швидко, але криво. І тоді, коли він один раз принесе додому криву поробку, другий раз принесе, вже з часом він починає помічати, що там треба більш правильно, треба там використовувати лінійку, а не від руки там креслити. 35, дуже чітко. Але ти не швидкий, коли ти спішиш, дивись. Завжди слідкуй, щоб твоя пилка, щоб ця лінія була рівненька. Була дуже крута. Тому вона пиляє майже сама. Просто треба рукою туди-сюди водити і притримувати, щоб вона не висіла. Зараз діти займаються у 3 кімнатах, і для занять Віталію потрібні матеріали та інструменти.
Все, що є в майстерні, це нам хтось допоміг. За словами майстра тесляра, він теж змінюється разом із дітьми. Я дуже надихнувся цими заняттями, дуже багато став вивчати, що таке дерево, бо на початку я сам не був як теслею, не займався теслярством. І тільки коли ми почали допомагати хлопцям, спочатку своїм, а потім всім, хто приходили, то вже це як стала така, ну, більш місія важлива, за яку ми тримаємось, в яку хочеться вкладати. Ірина Філенко, Олександр Кулик, новини. На цьому у мене вся інформація. Більше дивіться у випуску о 19:00.